Спека, а працювати треба. Якщо на підприємстві не створено нормальних умов, зокрема й температурного режиму, то робота перетворюється на справжнє випробування для людини та може мати негативний вплив на здоров'я. Як мінімум це буде гіпоксія, тобто нестача кислороду для людини. Це буде втрата непосередньо самої працездатності, менша концентрація уваги, зниження працездатності, головні болі, запаморочення, втрата свідомості. Це більш для молодого покоління. Хто більш такого старшого віку похилого має більш хронічні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба серця, ішемічна хвороба серця, це може бути вже більш летальні випадки. Може бути і інфаркти, і інсульти. Тобто їм такі криті вікна, щоб було подача кислорода і більш-менш свіжого повітря, то хоча б так. Якщо це велике підприємство, то вони зобов'язані зробити кондиціонування і підтримання відповідної вологості та температури в приміщенні. Працівник має право на безпечні і здорові умови праці. Такі норми закріплені Конституцією України та чинним законодавством. Зокрема, державні будівельні норми та санітарні норми та правила визначають основні параметри мікроклімату на підприємстві. Якщо більше 28 градусів Цельсію, в такому випадку йде зниження робочого часу, зменшення на годину з половину. Якщо це 40 на 0,80, йде зменшення робочого часу. Яким це чином робиться? Якщо є такі аномальні температури, в такому випадку має бути проведені заміри. Це раз. Друге, це працівники кадрової служби разом з охоронною працею роблять наказ про зменшення коригування робочого часу. Або ж є інший варіант. Роботодавець вживає тих інноваційні технології і забезпечує працівниками робоче місце, обладнує відповідним кондиціонером, а додатковими зволожуючими пристроями, питною водою чи з захисними плівками на вікно. А забезпечення сприятливих санітарно-гігієнічних умов, зокрема й температурного режиму, обов'язок роботодавця. Зобов'язаний забезпечити, обладнати робоче місце для працівника, щоб були комфортні, безпечні, здорові умови праці. Діє відповідальність, стаття 41 кодексу про адмінправопорушення, яка передбачає, в разі, якщо роботодавцем порушення умови праці, то накладається органи Держпраці, вони є всі територіальні представництва в областях, штрафна санкція – це від 170 до 680 гривень, залежно це фізична особа, чи це відповідно посадова особа, керівник підприємства установи організації. В управлінні інспекційної діяльності з питань праці підтвердили, забезпечення належних умов на робочому місці – це прерогатива роботодавця. Відповідно до закону України про охорону праці, роботодавець зобов'язаний створити належні і безпечні умови праці. В тому числі це стосується і роботи під час спеки. Максимальний режим роботи – це коли легка робота, в офісі вона виконується, це плюс 28 градусів. У разі, якщо роботи виконуються на відкритому повітрі, це плюс 30 градусів, і коли робота є змінною, вона час від часу міняється, тоді так само це оптимально допустимий режим. Робота при температурі 37 градусів є вже робота, як кажуть, досить така складна, і в даному випадку роботодавець мав би переглянути режим роботи, тобто такі роботи виконувати або зранку, або вже після вечірній період часу. Василь Грицик також розклав усі крапки над «і» щодо скорочення робочого часу під час спеки. Законодавчо на сьогоднішній день ніде не прописано, що це має обов'язок роботодавця здійснити скорочений робочий час, але є відповідні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, де рекомендовано з кожним підвищенням градусу температури скорочувати робочий час на одну годину. Тобто, ну, але знову ж таки, це рекомендації, роботодавець сам має вирішувати, чи запроваджувати таке скорочення робочого часу, чи ні. Відповідно, крім того, має дотримуватися і питний режим, працівники мають бути у відповідному одязі легкому, який не обтягає, який з натуральних тканин. Плюс для запобігання інтоксикації, отруєнь різних, вживати овочі і фрукти. Мораторій на перевірки, у тому числі й умов праці, діяв під час воєнного стану до червня 2023 року. Зараз запровадили кілька виключень, коли фахівці можуть проконтролювати підприємства на дотримання норм чинного законодавства у сфері праці. На сьогоднішній день частково відновлено контрольно-наглядові заходи з питань дотримання як законодавства про працю, так і з питань безпеки праці. Але, як я вже сказав, це частково. Ми можемо проводити перевірки за зверненням фізичних осіб про порушення їхніх прав. Можемо проводити перевірки за дорученням прем'єр-міністра і проводяться перевірки у разі настання нещасного випадку смертельним наслідком. Але на даний момент, крім цих
перевірок, інспектори проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Інспектор з питань праці проводять технічні консультації роботодавців, зокрема, щодо дотримання санітарно-гігієнічних норм, безпосередньо на робочому місці. Працівники, які виявили порушення таких норм, у тому числі й температурного режиму, мають право вимагати від керівництва їх усунути. Інакше можуть звертатися до управління інспекційної діяльності Держслужби з питань праці.